Усім привіт! Покажу, як пакувати лічильники Гегермюллера слюдяні. Якщо це один лічильник, то берете картонку, згинаєте її в мінімум в 3 шари, якщо це товстий картон. Якщо тонкий картон, то в 10 шарів. Робите таку товсту підложку, яка не пробивається, не згинається. Приложуєте рівномірно і замотуєте ось так скотчем, потім так. І потім зверху вже бульбашкову плівку з кожної сторони по 10 см, щоб зі всіх сторін було в ящику. І тоді надійно все доїде. От СБТ-10. Між ними ставлю пластину тверду з будь-якого матеріалу, але твердого. І замотую скотчем навхрест. Ось так і так. Скотч важливо натягувати, прижимати це все. Або картон так само, от в 6 шарів, бачите, от в 6 шарів, і так само замотуєте. От вам вживу покажу, як це робиться. От беремо ось матеріал, це такий якийсь полістирол, ну можна картон брати, метал, пластик, все що знайдете. Вирізаєте трохи більший, ніж сам лічильник. Він тут 88 на 67 мм. Ну, ще з половиною, по пів міліметра з кожної сторони. Але краще робіть більше, мінімум на 5 мм з кожної сторони, щоб випирало. От, я приложу. І все готово. От. Я би ще зауважив на такому моменті, в одному з ефірів ми про це спочатку говорили, що Папа Римський, як аргентинець, зараз очолює католицький світ, і зараз нам, як ніколи, потрібно...